Шестеро нових випадків інфікування коронавірусом виявили в жителів двох сусідніх населених пунктів району. Головний лікар розповідає, інфіковані не співробітники Чемеровецької райлікарні, вони родичі, члени двох сімей, які контактували з чоловіком нульовою в районі пацієнтки з COVID-19, яка потрапила в лікарню з пневмонією без високої температури з супутніми хворобами. Їй зробили два теста швидкісних на COVID. Вони були від'ємні. Лікар каже, у нього та інших медиків після двох тестувань не зникла підозра на ковід, тому й вирішили зробити аналіз ПРЛ, який підтвердив зараження коронавірусом. Лікар припускає, від цієї пацієнтки заразилися восьмеро медиків. Два з неврології, два з приймального, два з терапевтичного відділення, з рентген-кабінета позитивні, всього вісім. Ми цих людей ізолювали, споглядаємо їх 11 діб. Тільки в трьох із них були катаральні явища тимчасово і підйом температури до 37,4 градусів. У решти медиків інфікування протікає безсимптомно 12-й день, говорить Іван Лаврєнтів. Та після цього усім 315 працівникам лікарні, не лише медикам, зробили аналізи та сьогодні отримали половину результатів. Якщо би із співробітників лікарні хтось був з плюсом, то вірусологічна лабораторія нам зразу екстрено би повідомила. У лікарні задовго до підтвердження першого випадку на ковід діяв масочний режим. Заступник головного лікаря каже, засобів індивідуального захисту вистачає. Масками, щитками, окулярами, костюмами біозахисту. Як медики та обслуговуючий персонал в цих умовах могли заразитися, головний лікар каже, не розуміє. Як і не розуміє до кінця, як поширюється вірус. В рентген-кабінеті працює дружина і чоловік. Дружина позитивна, чоловік негативний. Разом працюють, разом живуть, разом харчуються і так далі. Це мене вразило. Перед лікарнею встановили сортувальний пункт, щоб інфіковані не потрапляли в заклад, каже головний лікар. Ми можемо обставити тільки на тест системи. Це може тривати до 10 хвилин. Маємо на сьогоднішній день 140 тестів. Нових пацієнтів райлікарня не приймає. Їх доправляють або в Кам'янець-Подільський, або в Городок. Коли буде проведена заключна дезінфекція, лише після того ми будемо звертатися до обласного штабу з питання того, коли ми можемо відкривати лікарню. У Чемеровецькій районі лікарні зараз перебувають троє пацієнтів. Двоє із них у хірургічному відділенні після операції, один із онкологією. Як каже головний лікар лікарні, стан його важкий. Вони не можуть бути виписані додому, тому що їм треба на день робити перев'язки, їм треба капати плазму, кров і все остальне. Готується на харчоблоці необхідні харчі. Далі. В кожному відділенні працює черговий персонал. У Чемерівцях та в районі проводять додаткові заходи дезінфекції. Проводимо дезінфекцію вулиць, тротуарів, біля інфраструктурних об'єктів. Сьогодні працівниками ДСНС було проведено дезінфекцію в селищі Закупне, де вчора було виявлено 6 осіб. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.